Хоча коду бачи, я твоє слово чую від людей, я твоє слово чую від людей, я твоє слово. Кпітливими словами треба. Доложіть, з літами слов, я вкажіть. У нас у групі 12 чоловік, пішпишково було 9 дітей. Діти – це з усього міста, хтось з Вишневецька, хтось з Тихолюш. У взрослих дітей – від 2 до 4. Є такі, які ще навіть не розмовляють. У нас, отримується, це дві взрослі групи. У нас є і російськомовні батьки, які просто захотіли, щоб їх діти вивчали білоруську мову, ведали, окрім русської. Ну, трошки тяжковато може бути з російськомовними батьками то, що не всі батьки хочуть розмовляти з своїми дітьми по-білоруську, ну, хоча у садку вони стараються розмовляти. Ну, може в цьому конкретно така складність бути. Емілія, що складанка, ми за столом гуляємося.